зараз на Теплій горі між Косовом і Верховиною. Це спільнота і екоретрит. Зараз закінчується тренінг тренерів, який був тут тиждень. Це тренінг для активних людей, які хочуть використовувати нові підходи в навчанні інших, залучати аудиторію до спільнотворення в навчанні, до доходження до мудрості разом. І люди, які пробують бути тими, хто створює умови, а не вчить. Створює умови для того, щоб знання і мудрість збиралися колективно в спільноті. Мені вдалося досягнути того стану під час TOT, який я собі задумувала. Для мене це перший TOT, який я проводжу, і сталося декілька непередбачуваних ситуацій. Одна з найбільших – це те, що Каміла не приїхала, тренерка з Данії, на яку ми розраховували, і на нас випала більша відповідальність. Але, на мою думку, ми провели цей курс так, і підтримка від учасників була така, що у деяких моментах цей тренінг тренерів вийшов навіть глибшим, ніж той, який я проходила у італійському екопоселенні Даманхур з професійними тренерами. Для мене TOT – це ліфт на наступний рівень, на наступний поверх для усіх людей, які фасилітують групи, навіть щось викладають, організовують процеси, які займаються передачею знань іншим людям у будь-яких форматах. Всі ці люди, якщо завітають на TOT, знайдуть для себе тут щось, що розів'є їх навички взаємодії з іншими людьми і дозволить їм відчувати інших. Не йти по плану, по структурі, як це роблять інші, як їх, можливо, навчили в школах, коледжах, університетах, формальне навчання, а отримати живий досвід, як передавати знання таким чином і організовувати групу таким чином, щоб усім було радісно, цікаво, і щоб я, як тренер, я, як фасилітатор, відчував себе собою, справжнім у процесі, таким, яким мені хочеться проявлятися. Я думаю, це дуже класно, що захід такого рівня відбувається в Україні, і що він погоджений з європейською спільнотою екопоселень тренерів, і що в нас є така підтримка. Також фасилітатори тренінгу, які супроводжують зараз групу в цьому процесі, саме від України, вони дуже класно тримають руку на пульсі, мають особистий досвід проходження таких програм в Європі, і круто, що вони приносять цей досвід сюди, бо це справді тренування таких практичних навичок для кожного учасника. У нас багато практики, але що важливо, є можливість особисто кожному проявитися, виступити. У нас постійно змінюються групи в практичних завданнях, і це дає такий мікс і акумуляцію різних навичок та знань, що потім дасть більш впевненість в їх реалізації. Я дивлюсь на TOT як відповідальний за його втілення, тому в мене були дуже чіткі свої побажання. Але я зможу, думаю, їх зрозуміти, чи вони втілились після того, як почую зворотній зв'язок від учасників. Але так як я був і сам учасником, то з точки зору учасника я задоволений тим, як пройшов курс, яка в нас команда, рівень організації високий. Тобто, загалом, я задоволений. В цілому я задоволений. Це мені дало можливість повністю переключитися з повсякденного життя, з повсякденних проблем. Просто переключитися на цей курс. Дуже багато знайомств, нових інсайтів. Для себе таки виніс цікаву інформацію, так що рекомендую. Класні враження, дуже все сподобалося і ще подобається. Цей тиждень пролетів просто супер непомітно, був дуже-дуже насичений, дуже цікавий.
Дуже сподобалося, що так багато практик, вони всі змінювались. Ми такі весь час були в режимі включеності. Ну, не знаю, чи то через те, що було частково мені трохи прохолодно, чи то чи все-таки інтенсивна така програма, супер цікава. Цікаво, весело, глибоко, дуже пізнавально. Це дуже якісне спілкування. Спілкування з людьми, які навчаються і хочуть розвиватися. І дуже високий рівень викладання, або я навіть не знаю, чи це викладання в звичному сенсі, дуже високий рівень, на якому дається вся інформація для засвоєння, дуже багато інтерактивних різних вправ, і тому для мене це дуже комфортно. Ну, по-перше, ми провели його в прекраснішому місті, в українських Карпатах, і була прекрасна група людей. Здобули багато інструментів, навичок, щось відновили в пам'яті, сформували прекрасну команду тренерів і будемо розповсюджувати цей досвід по Україні, по мережі Джен і за її межами. Я щаслива, натхнена і заряджена на нові проєкти. З однієї сторони, я отримав великий стрес, тому що виступ для мене на публіку – це складно, і я пережив такий досить процес внутрішньої трансформації, коли я відважувався, а з іншої сторони, я отримав настільки цікаву практику, я став більш впевнений в собі, я отримав класні інструменти, які зразу почав, я їх використовував частково, а зараз почав ще й відслідковувати в повсякденному житті. І плюс, така класна команда людей, з якими я проходжу цей тренінг, що просто, вау, просто вау. Дякую. Відчуття, що я в колі близьких людей, що мені дуже безпечно, що я відпочила нарешті. І така цікавість, як далі буде моє життя, тому що я прям хочу насичити його тренінгами, а ще як не знаю. Тому дуже круто, дуже багато інформації, інсайтів, впевненості і всього, класно. Я відчула, що цей курс, він справді дає настільки багато знань, не то, що відчула, а зрозуміла. І ці знання можна використовувати для подальшої своєї роботи, тому що я проводжу семінари. І для мене це прям дуже зайшло. Всі ці вправи, всі ці методи. Найбільше, звісно, мені сподобалися оці всі групові рефлексії, обговорення, багато спільних кол. Безпечний простір – це взагалі фішечка, щоб людям це створювати. Я дуже вдячна організаторам, я дуже вдячна нашим тренерам, дуже вдячна Теплій горі за те, що така є можливість. Дякую. Я був на курсі TOT на Теплій горі. Мені дуже сподобалося викладання Софії. Я дякую. Для мене відкриття Оля Сімон. Я просто в захваті від її викладання, від її майстерності. Я просто на 7-му небі і від місця, і від заходу. Дякую Gen Ukraine, дякую всім організаторам, дякую стороні, яка нас приймала. Все супер. Клас. Ми у Gen Ukraine маємо надію, що у нас будуть наступні курси побудови спільнот і тренінги тренерів. І запрошуємо на ці події. Бо, на мою думку, після побаченого тут, це може дати, вже дає потужний поштовх розвитку руху фасилітаторів в Україні. І в цілому нове дихання будь-яким освітянам, які сюди приходять. Я запрошую приїжджати на Теплу гору, приїжджати в гості, приїжджати волонтерити, приїжджати на тренінг, на наступні тренінги. Welcome.